Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі Радіо Марія. Продовжується наша марафон, програма «Резонанс на лінії вогню». І з нами на зв'язку отець Андрій Гуль, якого я, Іваницький Сергій, дуже радий вітати. Слава Ісусу Христу, отче. Слава навіки, радий теж вітати слухачів Радіо Марія. Ну що ж, отче, 48-й день війни. Ніхто, мені здається, не думав, що вона стільки буде тривати, і ще протриває невідомо скільки, експерти розходяться в оцінках, але сходяться на тому, що ця війна, ну, переходить в таку затяжну фазу. Так? Скажіть, будь ласка, ваші, ну, скажімо так, найпам'ятніші враження за ці півтора місяці війни в чому полягають? Ну, для мене, так як військового капелана, війна почалася значно раніше, і я постійно старався бути вірним нашому такому гаслу військових капеланів, бути поруч з нашими військовими. Звичайно, так як кожна людина, хоче, щоб війна чим швидше закінчилася, але всі ми єдині в тому, що що ми хочемо, щоб був справедливий мир, щоб була перемога, а тоді мир. Найпам'ятніше це те, що коли наступає така активна фаза війни, дуже багато людей, зокрема військових, вони тягнуться, йдуть до Бога. Я згадую перші дні війни, коли велика кількість і сповідників, і причасників, і коли спілкувався з людьми, чи просто проходив повз військових, так запам'яталося, що дехто просив, каже, чи можна просто до вас доторкнутися, щоб ви розуміли, наскільки от важлива присутність священника серед військових, коли ти відвідуєш наші підрозділи, коли підходять люди, наші захисники, просять молитви. Для декого, якщо це стосується, наприклад, територіальної оборони, для декого було дивним те, що вони бачать в зоні бойових дій священника, тому що Збройні Сили, там наші воїни, вони частіше це бачать, для них вже стало такою нормою, що вони бачать священника, який поруч підтримує, надихає на цю боротьбу. Тобто старався завжди в цей час допомагати нашим воїнам. І це, що таке справило на мене велике враження, це така дуже велика жертовність, підтримка один одного, єднання, коли всі об'єднані навколо того, щоб захистити свою землю, яка є дарована нам Богом. Всі такі об'єднані любов'ю до своєї батьківщини, і саме цим, я думаю, ми будемо перемагати і будемо гнати ворога з нашої Богом даної землі. Найбільш гнітючі враження в чому полягали для вас? Ну, знаєте, завжди важко, коли ми втрачаємо дорогих нам, нашому серці людей. І я думаю, що, знаєте, як завжди по життю, сум і радість, вони йдуть разом. І ми, знаєте, раділи, коли чули звістку і стали свідками того, що звільнені наші міста, такі як Буча, Ірпінь, Гостомель. Але тоді ми прийнялися таким болем і сумом, тому що бачили, яка шкода, які звірства були вчинені там по відношенню до мирних мешканців. Тому найбільше боляче, можливо, було бачити усі ці наслідки цього звірства, які були вчинені тими людьми, які себе теж називають християнами, православними братами. Тому велика біль, коли бачиш ці всі зруйновані міста, ці, коли відправляли, допомагали людям виїжджати, і коли ти бачиш, як сім'ї прощаються, коли чоловіки йдуть захищати батьківщину, а діти, жінки сльозами тікають з міста, де ведуться бойові дії. Тобто, ну, дуже важко іменно саме
бачити, ставати свідками цих всіх цих жахливих подій. А ви були очі на Київщині, там в Бучі, Гостомелі, Ірпіні? Так. Так, ну, якщо може трошечки в деталях, чи там є, скажімо так, люди, які якимось чудом вижили, чи все так страшно, як показує нам телевізор, що буквально в кожному дворі є тіла загиблих? Ну, я думаю, щоб всі вже бачили, тому що засоби масової інформації старали висвітлити, показати ці всі жахливі події. Звичайно, невелика більшість людей виїхала, а залишились ті люди, які там перші не могли поїхати. І серед моїх знайомих і родичів теж, наприклад, зокрема в Бучі, залишилася сім'я, але ну, їм вдалося, вони все, весь цей час прожили в підвалі. І вони кажуть, що тільки саме силою молитви і своєї, і тих людей, кого вони просили, тому що потім вже був втрачений зв'язок. Ми не знали, що там, як вони, лише потім після звільнення вони вийшли на зв'язок, тому що не можна було зарядити той телефон, щоб мати спілкування. Але дуже велика кількість людей загинули, і я був, коли ще велися бойові дії по окраїнах, коли відвідував наших військових, і потім ми стали свідками того, що які ми бачимо наслідки цього звірства, яке вчинено країною-агресором по відношенню до, як вони кажуть, до братнього народу. Ну так. А скажіть, будь ласка, що, ну, вас уже як священника запитаю, ну, рухає цими людьми, які, ну, левова частка з них реально православні, але вони ведуть себе не те, що не як православні, взагалі як люди з якихось древніх віків, які ніколи Бога не бачили, сповідують якісь, я не знаю, швидше магічні ритуали, тому що те, як вони ставляться до людей, це просто неможливо описати слова. Як ви думаєте? Ну, знаєте, християнином важливо бути не лише по назві, а по духу. І як Господь говорив, що такою великою знакою, яка свідчить про те, що ти є християнин, це є любов. І в Священному Писанні ми знаходимо, що потім будете знати, що ви мої ученики, якщо будете мати любов між собою. І те, що ми бачимо, це є, те, що чиниться, це є прямо протилежне любові. І це вся неправда, яку ми бачимо, ту, яку подають там, в країні-агресорі. І ці звірства, які чиняться тут, тобто вони свідчать про протилежне, про те, що вони є служителями сатані і злу. Тому що людина, яка говорить, що живе Христом, яка є християнином, яка є чи православним християнином, яка старається жити християнським життям, вона не може чинити оці всі звірства, тому що любов, вона завжди будівнича, вона любов завжди будує. Це тільки зло здатне руйнувати. Тому я можу сказати, що вони, мабуть, лише по назві, але не по духу є християнами, тому що саме любов, жертовна любов є свідчення того, що ти є християнином. Отже, що ви для себе відкрили як священник за ці 48 днів війни? Що нового ви відкрили в підвалинах душпастерства, споглядаючи картину військового протистояння? Хочу сказати те, що завжди протягом свого священичого життя, служіння, я завжди відкриваю щось нове. Іноді мені здається те, що я вже є готовим, наприклад, дати відповіді на ті питання, які потребує людина. Чи я є готовим допомогти людині в цих бідах, але кожен рік свого священичого служіння, капеланського служіння, я розумію те, що бувають ситуації, коли тобі мало слів, і
іноді важливо не просто сказати, а важливо обняти, поплакати разом, розділити з людиною її біль. І те, що я для себе відкрив нового, це те, що справді священник і має бути разом з своїм народом, разом з своїми воїнами, своїми людьми, розділяти з ними їхню біль, їхні гори, допомагати їм. І те, що я відкрив для себе нове, це те, що ми дуже об'єднані, ми дуже міцні, наш народ дуже героїчний, жертовний. І що ми можемо бути великим прикладом і зразком для багатьох поколінь, для багатьох народів. Те, наскільки ми є мужніми, відважними, єдиними, сміливими. Це кожний день війни, він показує, наскільки велика любов нашого народу і наскільки в нас велика жертовність. Отже, можливо, війна показує і те, що в нашому суспільстві було неправильно, за те, що ми зараз пожинаємо плоди. Чи було вам дано відповідь на це запитання? Що було не так в Україні, що призвело до війни? Ну, завжди зараз я стараюся наголошувати на те, що ми маємо зараз більше шукати те, що нас об'єднує. Тому що саме в єдності наша сила, і Господь теж словами Священного Писання до нас промовляє, що якщо царство собі розділиться, чи встоїть воно, якщо дім собі розділиться, чи вистоїть він, тому в єдності наша сила. Але, звичайно, є ті прорахунки, які теж повпливали на цю ситуацію, але, звичайно, що я, зокрема, наголошую на те, що в такий нелегкий час ми зараз маємо шукати те, що нас об'єднує. Але має нас об'єднувати любов до своєї батьківщини, любов до своєї рідної мови і те, в чому ми, можливо, помилялися, зараз маємо виправляти і, зокрема, працювати на те, на все українське, щоб було все українське. Ну і от ще останнє, що встигаю вас запитати в часі цього включення, оскільки маєте можливість кожного дня відправляти літургії, також сповідати людей і молитися дуже багато, і Господь Бог особливо до священників промовляє. Скажіть, будь ласка, що Господь Бог дає вам на серце в ці часи, який його основний посил до вас, з яким можете поділитися з великим загалом? Ну, спочатку повномасштабної війни прийняв дуже багато сповідників, які вже це більше тисячі людей, тисячі наших воїнів. І завжди переживаю разом із ними, розділяю біль разом з ними. І завжди наголошую на тому, що має бути віра у всьому. Тому що кожне євангельське чудо, про яке ми чуємо з Євангелія, воно завжди супроводжується людською вірою. Завжди Господь, який хоче допомогти кожній людині, спасти кожну людину, потребує цей крок від нас, крок нашої віри. І тому, коли ми читаємо Євангелія, завжди Господь перед тим, як допомогти, як зцілити, він запитує, чи віриш ти, чи хочеш, щоб я зробив це. І тому я всім завжди наголошую, що ми маємо укріпляти нашу віру. Тому що це є той ключик, який відкриває двері наших сердець для того, щоб там діяв Господь. Тому з вірою в Божу допомогу, з правдою, з Його підтримкою, ми здобудемо те умріяне, чого ми всі нетерпінням чекаємо.
це перемоги і справедливого миру на нашій батьківщині. Дякую, дякую щиро вам, Отче, і слава Ісусу Христу. Слава навіки.